Станом на 20 квітня на Волині лабораторно підтвердили 8 нових випадків захворювань на коронавірус. За минулу добу наявність інфекцій зареєстрували у чотирьох жителів Луцька. Ще чотири захворіло на недугу у місті Нововолинськ. Загалом у нашій області вже 158 лабораторно підтверджених методом ПЛР випадків. За весь період спостереження найбільше на коронавірус захворіло у місті Луцьку 40 випадків. У Луцькому районі 7 підтверджених смертельних випадків. У Нововолинську 36 людей підхопило COVID-19, у Старовижівському районі – 28 хворих, в Горохівському – 13 випадків, у Володимир-Волинському районі – 9 хворих, на Ковальщині – 9 хворих, на Камінькаширщині – 3, у Рожищенському – 3, і в Іваночівському районі – 5, у яких підтвердили наявність вірусу. І 4 людини захворіло на Ківерцівщині. В Шацькому районі офіційно зареєстровано один Випадок. Тим часом в Україні вже у 5710 людей підтвердили наявність вірусу COVID-19. Лише за добу виявили 261 новий випадок.